Можливо, і та версія, яка озвучується в засобах масової інформації, що працюють гастролери, які приїздять на територію України для відпрацювання бойових навичок. І можливо, це і професійні кілери, які після тренувань в спортивній залі, де є певний елемент гри, то вже переходять на серйозну практику для того, щоб їх капіталізація підвищувалася.